Прогноз погоди на 16 квітня. День неділі – субота. Схід сонця о 5 годині 59 хвилин. Захід – о 19 годині 44 хвилини. Місяць у Леві йде 10-та місячна доба. За народним календарем, 16 квітня наші пращури продовжували слідкувати за льодом. Якщо він на озерах потоне, рік буде важким. Садівники вже розпочали саджати груші, сливи, смородину, обрізати дерева і кущі. А ось якою буде погода 16 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 16 квітня 2016 року у Миколаєві та області зранку до самого вечора небо буде ясним. Уночі очікується дощ, протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Вітер північно-західний 3,8 метрів за секунду, атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчику, вологість повітря 44%. В Миколаєві нічна температура плюс 9, а в день плюс 17. На території області у Первомайську, Вознесенську, Жноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 8, плюс 10. А в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 14, плюс 18. Це був прогноз погоди, бережіть себе, на все добре.